Для кесадильї приготуйте начинку. Обсмажте на олії подрібнену цибулю, додайте яловичий фарш, смажте до напівготовності м'яса. З'єднайте остиглий фарш з подрібненим перцем чилі, відвареною квасолею, консервованою кукурудзою, сіллю, томатним соком, зірою, меленим чорним перцем, меленим коріандром та натертим сиром. Приготуйте тортильяс. Змішайте пшеничне та кукурудзяне борошно, додайте сіль. Влийте розтоплене вершкове масло та теплу воду. Замісіть тісто. Залиште на 30 хвилин за кімнатної температури. Розділіть тісто на 6 частин. Розкачайте кожну в тонкий корж. Обсмажте корж на розігрітій сухій пательні 1 хвилину. Переверніть. На половину коржа викладіть начинку, загорніть іншою половиною коржа, смажте ще 1 хвилину. Знову переверніть кесадилью і підсмажте з іншого боку впродовж 1 хвилини. Так само приготуйте решту коржів.